Поезія Тараса Шевченка – важлива складова духовного єства українського народу. Шевченко для нас – це не лише те, що вивчають, а й те, чим живуть, з чого черпають сили і надії. У глибини майбутнього великий Кобзар посилав свої славетні думи і невмирущі заповіти «Свою Україну любіть». Такий лейтмотив літературно-музичної композиції, що її побачили відвідувачі обласного музею імені Шевченка. Її колективним автором стали юні аматори Народного дому Княгинин. Композиція побудована на творчості великого українського поета і мислителя. Вона переконливо доводить, Шевченко залишається незмінною опорою української ідентичності. Його творча спадщина безумовно посилює сильні сторони української вдачі. Відтак Шевченкове слово зберігає велетенський вплив на уми і серця українців. Його думи, його молитви, його кобзар зберігають свою актуальність донині. А той щедрий та розкоший все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із сердечного кров, як воду точить. У теперішній час молодь дуже навернулася до творчості Тараса Шевченка. Вона любить, поважає його. І тільки що скільки діток і в залі, і приходять вони на репетиції, і не лінуються, і ніхто їм за це оцінки не кладе. І ми займаємося творчістю Шевченка, любимо і поважаємо нашого кобзаря.